Національна сервісна служба. Є проблематика. Зараз йде перевірка з боку Національної сервісної служби щодо проживання внутрішньо переміщених осіб чи не проживання їх за місцем реєстрації. Да, є факти, коли дійсно люди звертаються і кажуть, що за їхніми адресами якісь незрозумілі люди проживають. Але хто це має встановити? Це має встановити Національна соціальна сервісна служба. Що зробила Національна сервісна служба? Розіслала в громади повідомлення, що працівники громади мають поїхати особисто перевірити. Але працівники громади самостійно цього робити не можуть. В постанові вказано, правильно, що Національна сервісна служба перевіряє та може залучати працівників громади. Правильно? Так. Да. І саме бо працівники громади, от я голова зі мною сидить, він не може направити людей без представників Національної сервісної служби. Перевірити, правильно? Так. Що в нас Національна сервісна служба робить сьогодні? Вони самі не виїжджають, дають вказівки, щоб Національна сервісна, щоб громада перевірила, та зробила акт, за них зробила акт. Я просто попереджаю представників сервісної служби, не перевищуйте, будь ласка, повноваження свої, тому що і не толкайте, не штовхайте голів громад на порушення закону України. От я, як здійснюючи парламентський контроль, отримав звернення від голів громад. Хтось поскаржився, хтось не поскаржився, але ви робите це неправильно, цього не має бути. Тому зверніть, будь ласка, увагу, територіальні органи Національної сервісної служби і керівництво, звертаюся до пана Василя, керівника сервісної служби, розберіться, будь ласка, з підрозділами територіальними. Так не має бути. Якщо написано, що може залучати, це може залучати, да? То вони, голова громади, готовий надати автомобіль працівників на перевірку таку, але нехай ваші працівники разом з представниками місцевого самоврядування виїжджає і перевіряє. А сьогодні тут конфліктна ситуація стається. Дають вказівки НССУ. Голова громади виконати вказівку цю не може. Починаються якісь погрози там. Так не буде. Добре, розберіться, будь ласка. Дякую.